Біля будівлі Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості розпочались розкопки. Як з'ясувалось, тут було колись кладовище німецьких військових. Офіційно ці роботи здійснює спеціалізоване підприємство «Пам'яті Слава», діяльність якого розповсюджується на 12 областей центральної частини України. Ця організація є партнером Народної спілки Німеччини по догляду за військовими похованнями. В межах спільної діяльності вони спеціалізуються на пошуку, ексгумації та перепохованні загиблих воїнів. Простіше кажучи, шукають і перепоховують останки німецьких військовослужбовців, які загинули під час Другої світової війни. Смілянське кладовище, воно давно у нас числилося як знищене, але останнім часом таких кладовищ, які б ніяк би людина не зачепила будівельними чи іншими роботами, фактично не залишилось. І останні так років 5 ми фактично перепровіряємо цю інформацію про ступінь знищеності цих кладовищ. Відповідно, в багатьох населених пунктах знаходимо вцілілі фрагменти таких кладовищ і досить багато останків звідти знаходимо. І вирішили перепровірити Смілянське кладовище, замовили списки, тому що чомусь раніше їх не було. І за списками виявилось, що тут рахується 2 кладовища і загальна кількість похованих на них близько 800 чоловік. Одне кладовище рахується, ну це десь в цьому районі рахувалося, ми толком не знали де. Інше там, де будувалася швейна фабрика. Там же, де швейна фабрика, там ще і знаходиться, чи знаходились близько 200 могил часів, ну, чи Першої світової, чи скоріше вже періоду Української революції, тому що загибли вони фактично, коли підтримували гетьмана Скоропадського. І, тобто, загальна кількість німецьких військовослужбовців, які загинули першу половину 20-го століття і були поховані на території Сміла, то десь близько 1000. За світлинами, що були знайдені пошуковцями із зображенням кладовища біля якоїсь будівлі, представники громадської організації «Пошук Сміла» допомогли ідентифікувати місце поховання. Ми замовили аерофотознімок, щоб було зручно, зручніше локалізувати, але, на жаль, на центральну частину міста Сміла такого знімка нема. Але якраз по ходу справи знайшлися і кілька світлин зі Сміли, і завдяки місцевим краєзнавцям нам вдалося локалізувати це кладовище номер 1 саме на цьому місці, біля цієї будівлі. Дуже характерні сухарики поверх вікон, ну і сама конструкція будівлі, відповідно, прив'язалось, що це кладовище тут. Фотографії, скоріш за все, десь так рік, може, 42-й. А у 43-му році німці чомусь почали укрупняти існуючі кладовища. Наприклад, кладовище збірне у Корсуні, яке ми там ще в 2000-х роках, на початку 2000-х копали і перепоховували, то воно було взагалі створене влітку 43-го року. Тому, а схема, є у нас схема того кладовища, те, де зруйновано під час будівництва швейної фабрики, то та схема датується 42-м роком. Отже, цілком можливо, що вони вирішили взагалі його зробити одне, і останки із цієї частини перенесли туди. Наразі розкопки – це перевірка отриманої інформації. Чи є біля будівлі у центрі Сміли могили, чи все ж вони були перенесені. Пошуковці звертають увагу на будь-які знахідки в землі. Ну, знахідки – це такі, знаєте, в перевідкладеному стані там фрагмент однієї кістки з стопи, там якийсь олівець. Ну, це схоже на особисті речі солдата. Ну, можливо, особисті, можливо, хтось колись загубив. Це ж олівець графітовий, він, в принципі, ким завгодно міг бути загублений і будь-коли. Тут ще в чому проблема? Тут близько метру ґрунту насипано після того. Тобто, фактично, та поверхня, по якій ходили тоді, коли це кладовище облаштовували, була десь на 90 сантиметрів від рівня сучасної поверхні. Відповідно, ми не знаємо, звідки цю землю привезли, і ну, може бути, що завгодно. Знайшли поки що якусь яму, але, на жаль, трохи в стінці.
Яма пуста, в ній залишки якоїсь колоди. Пошуковці намагаються встановити приблизні місця розташування могил, щоб точніше знати, де копати. Тут в чому мінус фотографії, вони зроблені з певних ракурсів, там, або прямо, або навскоси. І з'ясувати, там, наприклад, навіть відстань від стіни до першого ряду практично неможливо. Це якби була фотографія зверху або фотографія збоку. Тоді б якось відповідно до того, що ми знаємо, яка приблизно довжина могили, тоді б ми мали б уявлення. А так у нас з двох ракурсів знімок і по цьому знімку зрозуміти якось перспективу практично неможливо. Ми тут уже шурф один прокопали, тут нічого нема. Немає, так? Да. Тобто... Це я колись в Одеському архіві працював, то там знайшов інструкцію по влаштуванню кладовищ. Оце така цікава інструкція, там аж до того, який повинен бути паркан, з яких штахет, да, яка там відстань. І оце там відстань від дороги 5 метрів, відстань від будівлі 5 метрів. Ну, як правило, вони витримували, хоча бувають варіанти. В планах, зізнається консультант спеціалізованого підприємства «Пам'яті Слава», також є і встановлення місць поховань полонених німців. І це буде ще одна імовірна локація, де... Для німецьких військовополонених, ну, щось посмілі якось, ну, дуже мало інформації. Якщо, наприклад, ми в тій самій Білій церкві, ми там копали і бойове кладовище, і кладовище залишками військовослужбовців, які померли в полоні, і навіть не знайшли місце, куди там під час будівництва частину кладовища кістки викопали і перенесли. Да, тобто ми там такі три локації знайшли. Ну, то там, наприклад, в Білій церкві там народ знав, що да, ось тут були військовополонені, тут були таблички. Ми знайшли потім ці таблички, які були на могилах. Там три типу табличок навіть було. Да. Тут щось по Смілі, чомусь, що архівних даних немає. Що населення якось про це кладовище з військовополоненими, нічого не знає, хоча у тому списку, що ми зробили запит в Народну спілку Німеччини по догляду за військовими похованнями, там 10 прізвищ є. Ну, військовополонених там рідко у цих списках, як правило, така невелика кількість там і є. Ну, але це чергове свідчення того, що вони тут десь є. А де, ми поки що не знаємо. На даний час продовжують копати біля будівлі будинку дитячої та юнацької творчості. Картина поки не зрозуміла. Будуть працювати, поки не з'ясують це остаточно. Згодом перейдуть на друге місце поховань німецьких військових.